У Дніпрі триває будівництво другої черги південного обходу міста. Магістраль з'єднає Запорізьку трасу із Південним мостом. Дорога дозволить транзитному транспорту рухатися в об'їзд Дніпра та швидко дістатися аеропорту. Облаштують понад 7 кілометрів автошляху. Нині техніка працює на перетині з вулицею Аеропортівською. Підрядники зводять дворівневу розв'язку. Як просувається масштабне будівництво, перевірили столичні чиновники. Подробиці далі в сюжеті. Робота кипить. Це продовжується будівництво 7-кілометрової ділянки об'їзної навколо Дніпра. Це друга черга масштабного інфраструктурного проєкту. Наразі підрядники зводять дворівневу розв'язку, ущільнюють ґрунт, переносять інженерні мережі. Ця траса з'єднає дорогу Н-08, це запорізьку дорогу, з'єднає з вулицею Мільмана. Тобто вона вийде на окраїні міста Дніпра. І фури, автівки, вантажівки будуть рухатися виключно в об'їзд міста Дніпра. Це розвантажує місто Дніпро. Нині забивають буронабивні палі, то буде фундамент шляхопроводу. Будівельники вже встановили 27 стовпів. На монтаж кожного до 50 кубометрів бетону та кілька днів роботи. Загалом буде 44 стовпи. На з'їздах облаштовують земляну подушку. Далі шар щебню, на який укладуть асфальт. Як просувається будівництво, ознайомилися очільник «Укравтодору» Олександр Кубраков та заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. У нас є завдання, дивіться, у нас цього року 30-річчя незалежності, всі об'єкти такі великі, як, наприклад, тут обхід, південний обхід, треба дня незалежності. Будемо штовхати підрядну організацію, будемо виконувати. Минулого року якраз були перші особи. Штовхайте їх. Підрядники зводять окрему споруду для проїзду сільгосптехніки. Потім за планом гідроізоляція та асфальтобетонне покриття. Південний обхід – це буде чотирисмугова дорога, яка стане логічним продовженням Запорізької траси. Водії називають це вдалим логістичним рішенням. Город розгрузиться, тому що грузові не будуть їхати по космічній, підниматися, тяжело спускатися теж. Ну, а тут одразу виїхали, все. Ну і менше ж пробок буде по городу. Любая стройка дороги, звісно, це вже дуже здорово, це дуже добре. Не тільки, мабуть, для розгрузки транзитів, да, взагалі, как бы, це як мінімум робочі місця, це як мінімум здорово. Загальна вартість будівництва – майже 1,7 мільярда гривень. Завершити другу чергу планують вже цьогоріч. В «Укравтодорі» кажуть, на 2021 рік. Плани мають амбітні. Будівництво траси Н-31, тобто в нас завершується будівництво цієї траси Дніпро-Решетілівка по Полтавській області. Але є ділянки, до яких ми тільки в кінці минулого року підійшли. Це останні 29 кілометрів, тому траса Н-31 повністю завершимо трасою М-04 по території Дніпропетровської області. Минулого року ми майже всю дорогу зробили до Кривого Рогу, зараз завершуються останні кілометри. І розпочинаємо дорогу в бік Ізварина, в бік Донецької, кордону з Донецькою областю. У 2021-му на Дніпропетровщині планують привести до ладу майже 400 кілометрів шляхів державного значення. Валентина Мінаєва, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».